Це Кременецька районна лікарня. Тут в 7 відділеннях вчора о 10 ранку вимкнули електропостачання, о 14:30 вимкнули. Сьогодні о 10 знову вимкнули. Старша медсестра відділення неврології Ельвіра Смокоровська каже: «Світла в нас, як бачите, немає. Ми маємо такий ліхтарик, який одягається на голову, маємо свічки, але це все-таки незручно». Пацієнтка відділення неврології Марія Лукащук розповідає, як її лікують. «Я не можу збагнути, що це за медичні реформи, коли лікарня районного масштабу, і вчора цілий вечір не було електрики. Покажи, Таня, що ми з дому привезли. Хворі рятувалися, як могли». Лікарка Кременецької станції швидкої допомоги Леся Чернявська розповідає: «Звичайно, є незручності. У нас телефони заряджаються від електрики, а ми виклики приходять нам з Тернополя на наші телефони бригадні. І от вони перезаряджалися. Ми можемо трошки заправляти в машинах, але не в всіх машинах. У нас є машина без заправки. І проблеми. Або додому їдь заправляє, або що. Проблеми». Медичний директор Кременецької лікарні Григорій Козаков коментує ситуацію так: «Не тільки загрозливо для пацієнтів, це загрозливо для медперсоналу, а також воно все-таки діє на, будемо так казати, розум людей. Воно викликає певні емоційні зрушення. Щодо лікувального процесу, ми стараємося мінімізувати загрози. Світло вимкнули через борг 295 тисяч гривень за грудень і січень. Постачальник Тернопіль Електропостач, розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. «Нам на сьогодні, значить, взяв на себе зобов'язання і відповідальність. Кременецька райдержадміністрація в зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я взяла на себе повноваження головного розпорядника коштів, документально це все підтверджено. Фактично завтра вранці, максимум до кінця завтрашнього дня, кошти будуть перераховані». Сьогодні в Кременці зібрали Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в лікарні. За словами В'ячеслава Онишкевича, на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та Служби безпеки України. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему із електропостачанням та можливим відключенням у лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Кременецька районна рада в кінці минулого року прийняла бюджет, в якому виділила значну частину коштів, це десь приблизно 5 мільйонів, на медицину в Кременецькому районі, власне, на енергоносії і інші захищені статті. На сьогоднішній день і в цьому ж бюджетному рішенні було прописано, що головним розпорядником коштів є відділ охорони здоров'я Кременецької районної державної адміністрації. Але оскільки на сьогодні він ліквідований, то потрібно було призначити нову людину, яка буде відповідати, чи новий відділ, який буде відповідати як головний розпорядник коштів. Районна державна адміністрація це зробила тільки вчора, і тому виникла ця ситуація, що не пішла проплата за рахунок того, що не було підписані відповідні документи. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.